Навчіть вашу дитину читати легко і швидко. До комплекту входить посібник для навчання читання і три набори спеціальних навчальних карток. Посібник Я хочу читати, навчить поєднувати літери голосом та з легкістю навчить дитину читати. Для легкого запам'ятовування літер пропонуємо розпочати навчання із карток Wordis. Вони допоможуть вашій дитині розвинути зорову пам'ять та зрозуміти, що кожне слово чи звук можна позначити символом. Робота з символами прискорює запам'ятовування літер та цифр, бо форма літери стає зрозумілішою. Око дитини починає бачити та виділяти окремі лінії, що несуть ознаку літери чи цифри. Як тільки дитина розпочне читати перші слова у посібнику, запропонуйте їй навчальні картки Читайлик, щоб покращити читання окремих слів. Це гра з 70 яскравих двосторонніх карток, де з однієї сторони намальований малюнок, а з іншої знаходиться підпис з письмовим та друкованим шрифтом. Навчальні картки Читайлик створені саме для самостійного вдосконалення читання в дітей, в тому числі без допомоги дорослих. Слова, написані на картках, подані в трьох рівнях складності: прості, ускладнені та довгі трьохскладові важкі. Для читання. Рівні складності, позначені зірочками. Kartки на мальоване речення. Малюнки на картках ілюструють написане речення і це допомагає дитині зрозуміти прочитане. Також корисно використовувати ці картки для роботи з реченням, рахунку слів, які входять в речення, пошуку першого та останнього слова в реченні. Уміння ставити питання до головного героя та дії, яку він виконує. Щоб процес навчання був легким, потрібно пропонувати дитині різноманітний матеріал для покращення навичок читання. Комплект є корисним для дітей з особливими освітніми потребами та із дислексією. Придбати комплект для читання ви можете на сайті «Вільний вітер» або написавши нам на Facebook сторінку чи в інстаграм. Підписуйтесь на наші соцмережі та YouTube канал, пишіть свої запитання та коментарі. Бажаємо вам